П'ятигодинний вогонь та спопеліла будівля. Напередодні в Умані загорівся недійсний готель «Лондон». Одна із найстаріших архітектурних пам'яток міста, заснована ще 1901 року. Через розруху останній час готель пустував і слугував пристанищем лише для безхатьок. Та напередодні знову привернув увагу містян. Перехожі ввечері помітили великий вогонь, який виривався з вікон готелю. Пожежники кинули сили, аби не допустити його поширення на сусідню швейну фабрику і будинок дитячої творчості. Над ліквідацією вогню працювало більше як півсотні оперативників. Залучили техніку двох військових частин, приватного підприємства та однієї пожежної бригади. Приміщення знищене повністю. Загиблих і травмованих немає. Причину пожежі, повідомляє пресслужба ДСНС, наразі встановлюють.